Чим не було дарує типові у майтіна, а були чесні судді. Щоб не було оцих от псів податкові інспекції, яких натравлюють на всіх, хто не угоден влади, а щоб були нормальні люди, котрі координують збір податків. Так, я знову з вами. Відбувався практично добровільно. Щоб ми мали приємність платити цій державі, але не це було цією татарською податкою. Повідомляю, що сьогодні вночі відбувалося на Майдані, в цілому було тихо, але о 5-й годині зі сцени повідомили, що о 5:30 можливі провокації, і також, що Беркуту дали команду про можливий штурм саме о 5:30. І десь приблизно в періоді між 5:20 та 5:40 охорона Майдану впіймала та обезброїла двох хлопців, які були озброєні пневматичною зброєю. І наповнювати бюджет. Тобто це були пістолети а-ля Макаров, але пневматичні. Зараз ми також у них було вилучено перепустки до будинок профсоюзів та список біля Кабміну. Допомагаємо, змінюємо цю вагу. Їх витрат за останній день. На посту тих, хто вже відстояв там ніч, хто зараз ще туди долучається. Разом. Головне, що ми вже не байдужі. Ми змінюємо цю владу, ми це все розуміємо. Ще така річ для натхнення, скажу вам, невеличкий вірш. Не сподівайтеся на долю. Не сподівайтеся на долю, вона примхлива і сліпа. Вона вас кине у неволю. А Ольга, привіт, це ти мені? Не сподівайтеся на долю, ви дня майбутнього, пани. І хто ж для вас здобуде щастя? Ніхто, крім вас, лиш тільки ви. Не сподівайтеся та вірте, життя одне. Воно не шмить. І доки ще надія тріє, воно мов помню. Хочу вас повідомити, що сьогодні з нами була цілу ніч Аня, дівчина, яка приїхала до нас з Відня. Вона також була з нами в чаті, але вирішила, що в чаті не дуже цікаво, і вирішила приїхати познайомитися зі мною та подивитися, що в нас тут відбувається. Насправді, а також зі мною Яник зі Львова, якому я зараз і передаю слово. Ну, їй Богу. Живцем з'їдять, не закричать. Народ, що в серці має Бога, угладить демонів. Мукашево, дякую за вашу підтримку Євромайдану. Ви молодці. Зазвичай, наскільки я знаю, моя практика, просто наскільки я слідкую, Мукачево зазвичай Закарпаття досить таке пасивне, але дякую, що ви такі є, такі активні, справжні. Я зустрів тут вчора, позавчора хлопців з Мукачева, медиків, які працюють тут, фантастичні люди, надзвичайні, відкриті, щирі, які оживляються довкола себе. Класно, що ви є, закарпатці. З колін повстанемо, і нечисть вже панувати тут не буде. Також вчора ввечері були люди з прапорами Сполучених Штатів Америки, Польщі та Росії. Нікчемну владу і беззаконня. Також Білорусі і Грузії. Надію маю, день настане. Мов блискавка промчить світанок. Життя прийде, змінивши все. Ну, зараз ви можете бачити прапор Грузії, грузини досі з нами. Ще день новий прийде, багряний. Питання таке Ірина задала. Доброго ранку, що там на Майдані, кажуть, що розходиться. Так, насправді Майдан не розходиться. В зв'язку з тим, що він трошки порідшав, тому що всі люди пішли на блокування адміністрації президента, Верховної Ради, а також Генеральної прокуратури. Тому людей поменшало, натомість, наскільки я бачу, напливають нові люди і приїжджають сюди, і відповідно лави будуть поповнюватись. Тим більше, що я думаю, вже частина людей змогла може помінятися на роботі. Субота, неділя перед нами. Я думаю, що вже велика частина людей зможе приїхати на п'ятницю, тому людей вже побільшає. Українці, це буде відчутно сьогодні ввечері. Соняшників зерня. Хай вам доля усміхнеться та боронить ревно. Краю мій, розлоге поле. Доля моя воля. Питання щодо ні тутушки були просто парні ворожились. Ну дивно, що ви парні ворожились, про них всі витрати, за що вони зробили. Ну дивно, якби то просто парні, які би ворожились. Разом ми переможемо. Разом до перемоги. Разом до перемоги. Привіт. Разом до перемоги. Одеса, привіт.
Слава Богу, Україна має свою. А я думаю, що мені дуже повезло з іменем. Так, Яник, Ян, Бог милосердний, означає це мій ім'я. То я думаю, що Януковичу не повезло з вибором з його професії президента. Так, якщо в нас є люди з Польщі, які дивляться, але є проблеми з російською чи українською, то Яник вільно володіє польською мовою. Ми ще поснідаємо, думаю, що все гаразд буде. Хто є з Польщі, то може задавиш мені питання, бо я розумію по-польську. Слава Україні! І буде світанок. Дякую, Олена. Запалає гордо і високо. Тут насправді нема пасивних людей, тут є запасний резерв, люди під'їжджають, бо кожен має сім'ю, роботу і так далі. Ясно, що все може функціонувати в нашій державі нормально, бо це для нас є, для нас самих, а люди можуть відірватися, наскільки можуть. Хтось має по двоє, по троє дітей, кидає, принаймні, не кидає, але просто залишає на дружину, приїжджає на день-два і їде назад. І це насправді, я пишаюсь такими людьми, які це роблять. І не буде що сказати. Каєтеся пізно, зійде зоря, запалає яскраво та грізно. Слава Україні! Молодці, дякую вам. А я ще раз вам нагадую, хто замерз, йому чай. Скажіть, будь ласка, як там, брат Кік, коли поживають у вас у Львові? З'їсти, як там брати, коті, чай або каву. Можливо, боку пропустити. Тим самим, не зрозуміло запитання. Є місце, де можна також відпочити, можна звернутися в разі потреби до медиків. Вони так, синє яйце. Ми вчора транслювали, як приїжджав в Закарпаття. Хочеться подякувати і охороні, це все неправда. З Закарпаття вчора люди добралися абсолютно благополучно. Порядок і спокій. Ми в прямому ефірі транслювали їх приїзд. Десь приблизно в цей час вони вчора прибули. Мирною акцією ми здобуваємо ефектив санд. Можете повторити, бо я не можу прочитати. Щось ви якісь букви пропустили, тому дуже важко прочитати, що ви хотіли сказати. Різне. Є певні гарячі точки і таке інше. Але ми дійсно. Олексіс, дуже дякую. Дякую за підтримку. Фантастична підтримка просто. І ми тут, як в своєму домі, не можемо розводити вогнища. Але ми знаємо, що коли там брудно, то треба почистити, відремонтувати і зробити євроремонт в нашій країні. До Європи разом. Прошемо варзо. Від брудної влади і від того негідника, якого донедавна називали президентом. Слава Україні! Митрашко, так, пшек-пшек. Могу попшекати трохи. Давайте зараз продемонструємо. Толік, на превеликий жаль, не може ще поїсти, бо він зайнятий постійно. Зараз там громадські організації стоять. У вас так багато друзів, і Грузія, і Польща, вам земель-то на всіх хватить, незалежно є. Я думаю, що Господь дав нам цілу земну кулю. І друзі завжди знайдуться в кожній землі. Українській, польській, грузинській, російській, литовській, і це є казка. А люди, які не вміють цінувати інших, завжди будуть шукати ворогів і будуть насміхатись над будь-якими потугами відповідальних людей. Щодо Дзіньзі, зараз підійшли депутати від «Свободи», які пробують його витягнути. Наскільки розумію, що його побила міліція і, відповідно, зараз запхали в тюрму. Депутати від «Свободи» пробують його визволити. Тому, якщо можна, давайте виключимося. Один прапор іде на Генпрокуратуру, веде. Чи є хтось зараз біля прапора? Є питання, Яник, ви знаєте, що робить такий технобокс з такими Яниками во Львові війну? Я прекрасно знаю історію українсько-польських стосунків. Вона перейшла через мою родину, через села, в яких я виросли мої батьки. І найцікавіше, що я знаю, що за 70 років з двох найбільших ворогів польський український народ став найбільшими друзями в Європі. Я це шаную і кажу з цим з певністю на 100%. Польські журналісти вступились за скасування віз для українців. Молодці, хлопці. Для гарних і приємних розмов, тому нам потрібна зараз справа.
Є інформація, написав ФБ, полковник Ігор Савютін, командир Барса, подав рапорт про відставку, але інформація не перевірена, тому не можемо сказати до кінця. Давайте сотні людей під прапором українських націоналістів, під бойовим нашим прапором ми відправляємо на наш бойовий дальній. Знову питання ПП, 0П і там 121, я прекрасно знаю, так? Але найважливіше, що є любов, і це найважливіше. Думаю, що любов прощає будь-які патології, які були в історії, і вчить не робити їх наново. Пилип Ільєнко, просимо підійти до сцени. Ще раз звертаю увагу, Пилип Ільєнко, просимо підійти до сцени. Дякую за підтримку цілого світу. Так, Владислав, є на Майдані люди зі східних регіонів, тільки не так багато. З Харкова є трошки більше. Натомість, якщо брати вже Донецький регіон, є люди, в основному інтелігенція. Це не велика кількість людей, але вони є. Вітаємо! Вітаємо! Малахам, дякую дуже. Вітаємо! Дуже дякую, Дмитро. Але вони люди дисципліновані і розуміють свою відповідальність. Вони готові вийти в певний момент, але дай Бог, щоб цей момент був тоді, коли ми вже переможемо. Няра Крон, дякую, що ви боретеся за свободу. Чую якийсь шум праворуч, зараз глянемо, що там відбувається. Щоб це не було... Люди постійно підтягуються. Я бачу, як люди постійно підтягуються, йдуть в сторону адміністрації президента. І справа праворуч, покажи... Толік, покажи Донбас, прапор з Донбасом. Я вже показував. Тобто, бачите, прапор з Донбасом і така групка людей, наскільки я бачу, з Донбасу, там йде близько 20 людей в одній когорті. Можливо, більше, тому що це розтягнута група, але так зліплено разом десь близько 20 людей з прапором України, на який написано Донбас. Так що ще раз відповідь. Тобто, я до того бачив ще інтелігенцію, яка тут і виступала, натомість бачу ще більше людей, які приїжджають з Донбасу. Ліворуч від мене бус, на жаль, закриває, але прибуває якась дуже велика колона людей. Я хочу нагадати їм, що все починалося з того, що вони йшли у чесну структуру. Білорусь, дуже дякую вам, ви фантастичні люди. Щодо трупа чоловіка, я поки що не маю інформації абсолютно, що там і як там. Нагадую їм, що вони перш за все воїни, а не оце стадо, яке тут ганяли... Сан-Франциско, thank you. Дуже дякую за все. ЛТУ, ну, так, я є поляком, єстем поляким українського походження, або українським, українцем польського походження. Таке звернення, ми розуміємо, навіщо це. Ти сильний, ти смілий, ти крутий парень, тебе сьогодні почув. Ти пішов на цю трудну роботу захищати... Ефектив Саунд, дякую дуже. То це свобода. Мені 39 років, але як збили гадюкини, я в душі я мав 17 років і вчити ще не хотів. Яник, є у вас кандидатура на посаду президента. Я думаю, що не я буду висувати кандидатуру на посаду президента. Я можу мати різні свої опції. Я знаю, кого я хочу бачити президентом, але це моя приватна справа. На даний момент я не можу казати, бо це не агітація, а просто це ми працюємо зараз для блага народу. А народ сам вибере, кого хоче мати. Так, сьогодні День Збройних Сил України і класно, ми мусимо якраз, я так думаю, визволятися від Дня Совєтської Армії 23 листопада, лютого, яка знищила Україну просто, а переходити до власних Збройних Сил і насправді вже починати святкувати це свято більше. Бачите, хлопці, Віктор Боднар написав, є хлопці з Інакова стояли перед адміністрацією президента. Дякую вам, хлопці з Інакова. Лондон, дякую дуже. Дуже пишаємося також вами, що ви з нами. Молодь на Майдані. Є з Харкова,
з Харкова є люди. Якщо подивитися навіть на йолку тут, то там навіть є прапори Харкова десь вивішені, тільки зараз ми не можемо побачити, вони десь з другої сторони висять. Хотин, дякую. Будемо боронити Києва, як ви, Хотинський замок з Петром Конашевичем Сагайдачним. Я вітаю тих, хто до нас приєдналися. Я розкажу просто, що тут відбувається сьогодні. Я зразу нагадав, що відбувається. Значить, ЛЛСР, КЮКЮР, значить, знаходиться так, що зранку десь біля годинки 8-9 дві колони рушили, три колони навіть рушили, одна до блокування адміністрації президента, друга на Верховну Раду, третя до Генпрокуратури України. Люди все прибувають і відразу йдуть в сторону тих трьох об'єктів по вулиці Інститутській. Житомиряни, дуже дякую за те, що приїжджаєте і хочете все розвинути і допомогти українцям всім, що долишаєтесь до справи свого народу. Що там їх виховали, насправді набагато більш правильно, ніж це Цезар сам подав, чи має інформацію, що хтось подав рапорт про звільнення, чи то ви самі подали рапорт про звільнення з внутрішніх військ? Сподіваюся, ці слова до них дійдуть. Ти знаєш тих, хто платить твоїм родителям нищенську пенсію? Іменно вони посилають тебе під стариков. Подумай, Владимир, буду радий тебе бачити, підходь до нас. Подумай, що ти розкажеш своїм дітям, які хочуть гордитися тобою. Тебе віддають преступні прикази, тебе обманують, тебе лгуть. Тебе унижають, заставляють бити тих, кого ти клявся захищати. Ще раз повторюю, напевно, дуже важливий момент. Сьогодні п'ятниця, погода змінюється, але люди прибувають, тому що дуже багато людей помінялося, наскільки я знаю, зі Львова. Вже приїхали мої друзі, які помінялися на роботі, інші замість них працюють, і, відповідно, в них залишається ще й субота-неділя, тобто люди вже поприїжджають на три дні. Я думаю, що і з інших регіонів України люди будуть підтягнутися, і самі кияни також. Сьогодні, тим більше, що скорочений робочий день, відповідно, людей буде все більше і більше. Доброго дня, Оля. Вони хочуть, щоб ти захищав їх від народу, який вони грабять. Вони хочуть, щоб ти став частиною зла, яке вони творять. Я не знаю, яке то світло пише, що за всіх не рішати. Білет в вагон Європа. Я думаю, що Європа є, Україна географічно і ментально належить до Європи. І ми не збираємося десь виїжджати. А ті, хто хочуть таєжний союз, я думаю, що може для себе ту пропозицію залишити. Хоча я не виїжджаю, бо кожен не висилаю, бо кожен має право на свій голос і не має права висилати і тим більше наказувати, куди їхати. Я, може, жорстко говорю, але це правда. Кожен має право вибирати, де жити, де їхати і що хоче робити. І ті, хто вибирають, прийшли сюди, а ті, хто не вибирають, з тепленького ліжка, напевно, наказують всім. Вітаємо всіх військовослужбовців з цим святом. І зараз ми вчаємо поздравчу пісню. Хай пам'ятають, що в серці має бути батьківщина, мужність. Я ще піду поспати, Максим. Ще невеличке оголошення. Потрібні волонтери. Одесити, Дмитро, не гасне настрій на Майдані. Те, що я зауважував, трошки був підпав настрій, коли після Верховна Рада, коли не прийняла ще закон про відставку уряду Азарова, трошки згас настрій, але ввечері він відновився, дякуючи людям мистецтва, також дякуючи такій сімейній атмосфері, яка була створена тут на Майдані. І настрій вже тих два дні навпаки відновлюється і зараз набирає піку свого. Тому що свіжі люди приїжджають, які допомагають змінитись тим людям, які вже змучились. Так що постійно настрій зростає.